це можна побудувати в ком'юніті. Тобто це найважливіший фундамент для класної компанії. Тобто ти нічого не зможеш побудувати сам, але якщо ти збереш класне ком'юніті, ви зможете все. Найкращою характеристикою – це те, що вони мають бути мрійниками. Для них не має бути меж в тому, чого вони хочуть досягти. Наш вплив з моєї сторони частини бізнесу саме про те, щоб допомогти українським молодим талантам знайти дуже крутий міжнародний досвід, тому що я знаю і я вважаю, що саме вони будуть відбудовувати економіку України. Любава, привіт. Привіт. Я радий тебе бачити на веб-саміті. Я знаю, що ти своєю партнершою займаєтесь досить великою місією, яку ви несете вашій компанії. Розкажи твою місію, з чим ти прийшла і що ти хочеш дарувати людям, тим проектам, з яким ви працюєте, і звідки ти черпаєш цю енергію. Супер, дякую. Дуже класне питання. Насправді, логічно буде почати взагалі з мого бекграунду, як я починала свою кар'єру. Свою кар'єру я починала в корпоративній німецькомовній культурі. Я працювала з дуже великими корпоративними структурами Praktiker, Doppelherz, тому що в мене перша німецька мова. І після того я перейшла в Tech, працювала з CTO Google, дуже багато подорожувала, пожила десь в 70 країнах. І от 2 роки тому переїхала до Нью-Йорку. Дуже хотіла знайти щось таке, що не тільки говорить про якийсь фінансовий ауткам, а також про соціальний вплив, про екологічність бізнесу. Таким чином, я зустрілася з Лесею. Власне, свою кар'єру я починала як бізнес-асистент до фаундеру компанії. І мені дуже-дуже близька ця тематика, тому що я вважаю, що професія бізнес-асистенту допомагає тобі зрозуміти взагалі, як працює бізнес, куди треба розвиватися. І, власне, зараз ми розвиваємо дуже класний проєкт, який допомагає молодим українським талантам, які мають досвід міжнародних стажувань, навчання за кордоном, працювати з дуже інноваційними американськими стартапами. Розкажи, будь ласка, що ви несете в місію вашої компанії, який імпакт робите для українських фаундерів або людей з України, і які плани у вас по розвитку вашого продукту? Ну, перше, це те, що з нашого досвіду ми працюємо тільки з дуже екологічними і соціально свідомими компаніями. Тобто ми знаємо, що всі наші клієнти, вони справді розуміють, в яку сторону розвиватися, на що потрібно робити фокус і що зараз взагалі в світі дуже важливо. Наш вплив з моєї сторони частини бізнесу саме про те, щоб допомогти українським молодим талантам знайти дуже крутий міжнародний досвід, тому що я знаю і я вважаю, що саме вони будуть відбудовувати економіку України, і цей досвід буде для них найкращим. Ти працюєш з різними компаніями, різними людьми. Ти бачиш якусь індивідуальну особливість українців, українців, які приходять в корпорації працювати, да? Як ви їх підбираєте з іншими іноземцями, які так само там атендують ту ж саму позицію. Да? Є якась відрізняється культурна, ментальна, і чим українці все ж таки відрізняються від інших тех-людей? Абсолютно, на мою думку, українці, вони дуже креативні, і вони супер відкриті до багатьох змін. Тобто є така динаміка свідомості, яку неможливо навчити. Ти маєш або мати її в собі, це як особливість характеру, або ні. І от українські фаундери, українські асистенти, вони настільки готові до внутрішніх змін, вони адаптуються до дуже швидкого темпу стартап-ком'юніті, вони вміють працювати сфокусовано, вони не бояться якихось тяжких викликів. І в цьому, мені здається, найбільша перевага, тому що вони розуміють, коли вони хочуть рухатися, і вони готові працювати на цю ціль. Дай 3 головних поради українському executive левелу або левелу людини, яка хоче попасти на таку позицію. Що йому треба мати, те, що ти бачила з роботи топ-1 компанії, які навики, які скіли, і tricky things, які йому допоможуть все ж таки попасти на цю позицію і здійснити свою мрію. Це дуже класне питання. Мені здається, що найкращою характеристикою – це те, що вони мають бути мрійниками. Для них не має бути меж в тому, чого вони хочуть досягти. Тобто не має бути взагалі майндсету, що щось неможливе. Тобто все можливо, потрібно тільки працювати, потрібно знайомитися з людьми. Дуже важливий аспект, який я бачу, наприклад, зараз в Штатах, і це завжди було характеристикою бізнесу в США, це те, що все можна побудувати в ком'юніті.
Тобто це найважливіший фундамент для класної компанії. Тобто ти нічого не зможеш побудувати сам, але якщо ти збереш класне ком'юніті, ви зможете все. А від свого серця нашим глядачам, українцям, які хочуть стати на шлях підприємництва, стартаперства або попасти в тір-1 компанії, які ти даш мотиваційні слова? Друзі, ніколи не здавайтеся, мрійте і знайте, що нічого не відбувається з першого разу. Потрібно спробувати ще раз, і все вдасться. Дякую тобі ще раз за твою енергію і тепло, яке ти подарувала. Дякую.